Ситуація, коли Запоріжгаз приїжджає, відключає вам газ. Розбиралася Ганна Омельченко. Соборний 167. Звернулись мешканці будинку. Другий місяць сидять без газу. Що відбулось? А відбулось те, що Запоріжгаз приїжджає в рамках технічного обслуговування, відключає газ. А потім просить купити крани, ще обладнання, за роботи сплатити. Хто повинен за це сплачувати? ОСББ, якщо воно у вас є, або управляюча компанія. Але не мешканці, не окремо. Друге питання. Перевірте, будь ласка, чи є взагалі договір на технічне обслуговування, який між собою підписали ОСББ чи управляюча компанія з Запоріжгазом. І від цього буде залежати, на яких підставах Запоріжгаз обслуговує ці труби у вашому будинку. Якщо у вас досі нема газу, звертайтесь до мене. Я знаю, як вирішити це питання.